я не бачу жодного пацієнта. Тобто таке враження, що це є закритий режимний об'єкт, якась тюрма. Таке відчуття, що коли ти потрапляєш в лікарню, 100% ти не вийдеш, тому тобі не потрібно жодної інфраструктури. Чому наші лікарні виглядають саме ось так, як вони виглядають? Як завжди, хорошими намірами дорога в одне місце сталася. Ми ще маємо тут такі класні бар'єри. Да? Тут ну це ж добре, ти дивись, коли там хворим, коли можеш розминути ногу, можна отак бігти і, наприклад, ні, я можу тако перескочити. Наприклад, Юліан! Я так не можу вийти, я роблю простіше просто. Привіт, мене звати Юліан Чепінський. Сьогодні блог буде нестандартний. Я завжди декларував, що мій блог є поза політикою, але наше суспільство на 100% ніколи не може бути аполітичним. Я вирішив влаштувати такого роду креш-тест для наших кандидатів у депутати на тему, чи знають вони, що таке урбаністика і проблеми міста. Сьогодні перший наш блог цієї тематики буде з Мартою Романяк, прекрасною жінкою, начальником управління IT-технології Львівської міської ради, людиною, яка є посередником між цілою спільнотою IT у Львові і міською радою. Марта, куди ти мене привела? Скажи, будь ласка. Ну, дивись, ми сьогодні трошки ламаємо всі твої шаблони і погуляємо по таких об'єктах соціальних, по об'єктах комунальних. Тому не дарма ми сьогодні з тобою в Львівській міській комунальній швидкій лікарні. Адже медицина – це, перш за все, тема, яка всіх дуже болить. Юліана, і ти знаєш, кожного разу, не знаю, напевно, починаючи з того, коли ми дивимося якісь фільми, коли ми є десь за кордоном, дивлячись на лікарні, які там, в мене виникає питання, а чому в нас не так? Не то, що не так, чому в нас кардинально все по-іншому? І чому наші лікарні виглядають саме ось так, як вони виглядають? Ну, я тобі скажу, зокрема, про цю лікарню. Як завжди, хорошими намірами дорога в одне місце сталася. Так? Тобто була... Львів до Другої світової війни був невеликим компактним містом. Він мав свою серцевину в районі вулиці Пекарської, прекрасний комплекс медуніверситету з лікарнями. Коли радянська влада вирішила подвоїти, навіть потроїти майже наше населення, відповідно, мусив створитися новий медичний центр. Це була епоха радянського модернізму. То це модернізм, так? Абсолютно. Ага, це радянський модернізм. Це ми бачимо коридорні системи, бачимо на торцях сходові клітки там, з такими балконами для, напевно, курілки, скажімо, і так далі. І між ними, як завжди, була ідея Ле Корбюзьє, місто-сад. Ми бачимо масу дерев, прекрасні подвір'я, але є один нюанс. Ті всі об'єкти, оточені асфальтованими дорогами, які гейбито є для того, щоб їхала пожежна машина, але по факту тут паркуються автомобілі, і я не бачу жодного пацієнта. Тобто таке враження, що це є закритий режимний об'єкт, якась тюрма, і люди просто, от зараз прекрасна погода, люди могли б висипатись сюди, тому що в тебе міг бути що? Парк. От я також мітив, що у нас люди не гуляють. Таке відчуття, що коли ти потрапляєш в лікарню, 100% ти не вийдеш, тому тобі не потрібно жодної інфраструктури. От покриття може бути абсолютно таким. Крім того, ми не бачимо жодного хідника. Ми йдемо з тобою по дорозі зараз, до речі, тому давай будемо обережні. Там тільки що мама приїхала з візочком, з дитиною. Тому що, як ти наголосив, все будувалося навколо лікарні. Збудували лікарні, збудували будинки, не збудували інфраструктуру для відпочинку, так. Не збудували інфраструктуру для дозвілля. Мені здається, що тут питання так не збудували, як уявляли інакше. Відповідно, породжується маса цих мертвих зон. І найголовніше, що народжується маса територій, яку потрібно обслуговувати. Зелень навіть не так треба обслуговувати, як обслуговувати асфальтовані дороги. На це немає ніколи грошей. Це видатки страшні для бюджетно-комунальної установи. Да, отак. Видатки настільки великі, що їх ніхто навіть не витрачає. Не витрачає абсолютно, бо це неможливо просто. Ці споруди є не утеплені, вікна є дуже погані. І то, що склять вікна просто замінюють на пластикові, це ще гірше, тому що створить ефект термосу, так нема чим дихати. Взимку це все дзвенить від просто тепловтрат. І відповідно місто з одного боку ніби економить на чомусь, так, щоб не збудувати чогось нового, а з другого боку ми втрачаємо масу спаленого газу. І це просто безглузда втрата. Я впевнена, що коли ми почнемо перетворювати паркові такі території в парки, вони стануть відразу такими інвестиційно привабливими. Це не має бути анклав. Тобто ми інтегруємо лікарню в життя міста, а не життя міста в життя лікарні. Абсолютно вірно.
Ти знаєш, в мене зразу ще така виникла думка, ми просто прийшли тут стільки території і дуже правильно, коли ми говоримо про кампус повноцінний, щоб тут відкрити такі лабораторії навчальні, де ви могли приходити діти, які тут навколо живуть, які бажають стати майбутніми медиками, де б могли мати якісь такі коворкінг, де можна працювати, якісь хаби, де б можна було якраз більше спілкуватися з медиками, отримувати якісь такі перші свої знання, робити перші лабораторні роботи. Тому що тут маса для цього міста і маса незадіяних об'єктів, площ. Так. Тому я думаю, що це якраз потрібно починати перетворення, і ці перетворення вже приведуть інвестиції. Тепер, мало того, що територія погано організована, то ми ще маємо тут такі класні бар'єри. Да? Тут, ну це ж добре, ти дивись, коли там хворим, коли можеш розминути ногу, можна отак бігти, і, наприклад, ні, я можу тако перескочити. Наприклад, Юліан! Я так не можу вийти, коли роблю простіше просто. А це у нас по яких ДБНах, як ти думаєш? Я думаю, що це по ДМБН. У мене є один забудовник з ним, який каже не ДБН, а ДМБН. ДМБН, ага. По ДМБНах написано. Коли ми говоримо про смарт-сіті, коли ми говоримо про розумне місто, доступність та інклюзивність є якраз основою. У нас чомусь... Тобто люди думають, що смарт-сіті — це камери, так, які там аплікейшени, абсолютно, комп'ютери. Це банально, просто правильний спланований простір чи... для усіх, от. Для усіх. Отже, дивися, мало того, що тут є над нами такий міст з двома маршами сходів. Угу. Тобто зимою вони точно не експлуатуються, більше того, я думаю, що вони не експлуатуються в принципі ніколи. І в новій споруді, яку проєктували, з'являється знову пандус. Тобто пандуси насправді як річ необхідна для урбаністики, вона допускається в моментах реконструкції. Угу. Коли був якийсь об'єкт, історично сформований, і мусить до людини попасти, окей, зробили пандус. Ну, коли цей новий об'єкт, з'являються такі історії, як ті приямки. Знаєш, вони зробили, щоб туди попадало світло в підвал, потім їх загартували металом. Так? Тобто все, що надумано і непрактично, воно потім не працює. Я такий присвідую, все, що не робиться, то не робиться. Знаєш, тут люди прийшли, сім'я відвідати пацієнта з голубами. Тобто воно виглядає дуже симпатично на фоні фонтану. Без сухого. Води. Сухий, сухий фонтан, це справжній сухий фонтан. Фонтан. Щоб ви знали, що сухий фонтан, він отак виглядає. Чому в часи СССР ніхто не піднімав питання доступності, питання інклюзії? Я от не можу для себе цього зрозуміти. Ну, взагалі, в авторитарних країнах це, в принципі, завжди не дуже так виглядає престижно, що в них взагалі є якісь... Ага, це був комплекс. Це комплекс, абсолютно. Ага, окей. Наше общество здорове, нам не треба тих всіх речей, тих от... Нам треба фонтани. У нас прекрасно все, на суспільство здорове. Ми дбаємо про медичне забезпечення людей. Подивіться, якому великому лікарню побудували. Все добре. Mm-hmm. От, просто питання, знову ж таки, ця річ, вона от точно фонтаном вже не буде. Це однозначно. Але, як на мене, так само цю ті стінки з тими формами можна, в принципі, було б пристосувати під якийсь новий атрактивний простір. Тобто прекрасно можуть зробити конкурс. Запросити так? дизайнерів, вирішити всі теми інклюзивності і так само зробити, як туди попасти в середину, не знаю, дерева, лавки, якийсь такий затишний об'єм, зелень. Тобто, як на мене, просто чомусь це нікому не цікаво. Шкода. Крім Марти Романяк. Отже, на перший погляд, мені кидається в очі, що Марта дуже активно бачить якісь недоліки середовища і дуже правильно їх описує. Не завжди вона, очевидно, знає, як їх вирішити, ці проблеми, але я відчуваю дуже чисті і такі активні наміри. Які пішоходи мають тепер пройтися в тому возесенці? Ну, ми з тобою маємо зайти на газон, ми як порядні газон. Українці, так. Робота називається «Опускати колесо». І піднімати колесо. Ну дивіться, питання безпеки – це якраз також велика частина смарт-сіті. Я хотіла з тобою якраз підняти питання безпеки. Ми бачимо, тут є такі гарні зелені паркани, ми бачимо, є просто неймовірний пропускний пункт. Смарт. Смарт, так. Тому що він керується все не штучним інтелектом, але інтелектом. Це дуже важливо. Це головне в нашому суспільстві. Знову ж таки, я не бачу камер, на жаль. Якщо вони є, то їх є дуже мало. А ми з тобою мали змогу пройтися по лікарні, що також ну, це не є нормальним. Коли ми собі ходимо між палатами, можна йти в будь-яку палату, ми можемо взяти будь-яку річ. А знову ж таки, це питання безпеки дітей, безпеки пацієнтів.
Чи вирішує сучасна архітектура ці питання, чи вирішує сучасна урбаністика такі питання, як питання безпеки, і чи є вони пріоритетними? Тому що зі сторони Smart City, розумного міста IT, так це питання є надзвичайно пріоритетними. Моя думка, що цю весь кампус цієї клініки потрібно відкрити для людей, перетворити це в парк. Окей, тобто також звільнити того пана? Парк. Пан може підстригати дерева, поливати кущі, ми знайдемо йому роботу. Чудово. Лиш би хотів, зрештою. Для того, щоб була безпека в парках, повинно бути добре освітлення. Якщо добре освітлення, там ніяких злочинів не відбувається. Супер. Якщо забезпечити для того, щоб не обікрали лікарню, то це робиться за рахунок, як на мене, камер, всіх тих сигналізаційних систем і так далі. Вони насправді треба окуповувати територію парканом. Паркан треба малювати, його треба обслуговувати, його ламають, його треба ремонтувати. І це абсолютно безглузда інвестиція. Тобто я вважаю, що це просто пережиток абсолютно минулого. Тобто паркан, знаєш, то присвітує, кожний сторож мріє колись, кудись. Не пустити. Тобто будь-які паркани обмежуються для того, щоб створювати якісь, скажімо, вже обмеження фінансові. Тобто хочеш заїхати, заплати, там, наприклад. Тобто, або це тільки для наших лікарів, або це тільки для особливих. Скажімо. І знову ж таки питання інклюзії. Тому що... Тобто це просто і навігації нуль. Тобто люди ходять знову між машинами. Тобто недаром віце-мер Фрайбург, який був недавно у Львові, сказав, автомобіль вбиває місто. І навіть він вбиває не тільки в житлових комплексах, а в тому числі і в лікарнях. Вражає ще одна річ, відверто скажу, це МАФи, на які ми одразу бачимо, коли виходимо з лікарні. Я чудово розумію, що це є людський заробіток. Я чудово розумію, що багато сімей отримують з цього дохід. Вони заробляють гроші, це робочі місця. Але, напевно, воно все-таки мало би бути трошки не так. І я б хотіла, щоб ми з тобою подумали такою ідеальною формулою. Як ми можемо зробити так, щоб... Що можемо перетворити МАФи, щоб люди не втратили, щоб люди далі отримали робочі місця, змогли заробляти гроші, але щоб це все виглядало трошки естетичніше, так як в Європі. По-перше, в Європі немає такої кількості МАФів, там ще тимчасових споруд. Звідки вони взялися? Люди повинні зрозуміти, звідки взялися МАФи. Це не була примха міської влади чи якогось там тодішнього головного архітектора міста. Радянська, скажімо, urban planning, там ще містобудування, воно робило дуже чітко зоновану територію. Тобто отут люди лікуються, тут люди працюють, а от там люди живуть. І десь там на магістральних вулицях з'являються перші поверхи, якісь там універсам, де ніколи нічого не було, все треба було достати, так, продуктів не було. І, відповідно, чим багатше суспільство стає, тим більше потреби в рітейл-площах. І тому от в Америці є найбільше, в них там може бути по 120-200 метрів на квадратних на особу. Тобто чим багатше суспільство, тим більше рітейлу з'являється. І потреба природня в торгуванні в місті, вона породила власне ті тимчасові споруди. І на той час місто не думало категоріями, що тимчасову споруду будуть вносити цеглою, будувати фундаменти капітальні, потім рішеннями судів будуть узаконювати, перетворити їх в об'єкт нерухомого майна, потім цей об'єкт нерухомого майна від нього відводити землю. Тобто все, що відбувається в всіх містах України без виключення, в тому числі і Львів. Зараз ми бачимо, що насправді всі ці тимчасові споруди, їхній рітейл працює не тільки на спальний район, вони працюють в тому числі на обслуговування лікарні. І, власне, те, про що я говорив, що щоб лікарня могла б інтегрувати в себе той необхідний рітейл, аптечний, кафетерії, зони відпочинку, то спокійно вона могла бути там і заробляти могла лікарня. Таким чином заробляють підприємці. Підприємці в сфері, от айтішників скільки? 30 тисяч приблизно сімей, якщо з сім'ями взяти населення у Львові. Ну, приблизно до 40, так. Ну то це то саме, як і люди в МАФах. Тобто уявився, що це такий самий клас людей, які працює, і відповідно, моя думка, що тимчасові споруди повинні бути міським комунальним майном. І от місто вже буде вирішувати, знести його, тому що треба розв'язку зробити, чи не знести. Знаєш, із місто ніколи не буде його, не повинно, по крайній мірі, а буде дуже чітко зрозуміло, хто продав, хто віддав і так далі. А зараз це все дуже така сфера, відверто кажучи, дуже темна, неприємна, і будь-який хвиля, скажімо, обурення людей, бачу, навіть я зробив опитування, що потрібні нам тимчасові споруди, 70% людей села потрібні. Тому що це є природні потреби, щоб вони були гарні. Купити, так? Але питання гарності, воно дуже відносно. Стоїть обновлений МАФ, але по своїй площі він забрав там 90 квадратів зеленої площі. Тобто не то, що він мордашку зробив гарно, абсолютно нічого в тому доброго, як на мене, нема. Тому, власне, мені здається, що так само на державному рівні питання тимчасових споруд і наказу Кабміну повинно бути змінене з тим, щоб максимальну кількість збільшувати в нерухоме майно, власне, комунальне. І
плановий, нормальний, скажімо, прозорий процес по детальному плануванню рітейлу у Львові. І тоді люди отримують, залишаться на своїх робочих місцях. Абсолютно. З доходом, але з гідними умовами працями. Абсолютно. І ми всі будемо жити красивою архітектурою. З туалетами, з нормальними санітарними умовами. Ми не знаємо, скільки люди труються в тих тимчасових спрудах. Там продають і м'ясо, і шоколад, і будь-що. І це просто... Я ж не говорю про ломбарди, космолоти і всю нечість. Ми в спальному районі, так? І от мене завжди виникало питання, а чому ці райони називаються спальними? Звідки це взялося? Термін «спальний район»? Ну, взагалі це з радянської планувальної школи. Так? Тобто планова економіка породжувала орієнтацію на індустрію, тобто розташовувалися заводи, навколо них повинні були розміщені бути робітники. Робітники повинні жити, скажімо, в районах так званих спальних, де люди так би сплять. Так? Тобто тут вони чисто ще називали сельбищні території, перекладали по-різному. І це є величезна проблема, тому що воно породжує міграцію маятнику, люди звідси повинні добиратися. Відповідно, так як не було ресурсів під Радянського Союзу, ми пережили всі маршрутки, і до сих пір так би вичерпуємо трошки ті речі. Але, в принципі, головним завданням, я вважаю, уряду наступного чи будь-якого уряду України, це, власне, залікувати ту рану. Тому що ми можемо бачити масу просторів, де є якийсь ретейл, як, наприклад, є тут там закинута оця річка, де була білярдний клуб, вона може бути спокійно на поверх 2 надбудована, бути коворкінгом, медіатекою, якимось центром активності. Чим більше такого буде, тим менше люди будуть мігрувати і тим більше буде життя в тих районах. І не треба буде їздити, пересуватися, скажімо, дуже часто, скажімо. І тому, власне, задача ці спальні райони перетворити в райони змішаної забудови, тобто щільної, змішаної забудови, тоді все буде гаразд. Звичайно, тут є Ісламський культурний центр, я не знав, що він тут є. О, давайте вітаємо. Пропоную зайти. Є така двоповерхова ніби офісна споруда серед біля 9 поверхівок, прекрасна затишна територія. Ми бачимо, що люди самі собі влаштували пандус. Садок. Пандус – само шумує, але мається на увазі, що в принципі це прекрасний дворик для досуга, да? Але тут чомусь немає досуга. Тому що чомусь спальні райони не передбачали відпочинку і дозвілля. Ну, вони, кажу, вони передбачали, тільки уявлення про відпочинок було дуже таке незрозуміле. Дуже приємно. Марта, дуже приємно. Дуже приємно. Так. Ну, ласкаво просимо. Уже, наверное, увидели табличку імені Мухаммеда Асада, Леопольд Бриса, Вянин. І відкрили ми його в 15-му году. И долго думали, как же его ассоциировать с Львовом, и вот идея пришла назвать его именем Мухаммедом Асада, Леопольдом Уисом. И сам центр, он у нас универсальный, есть мечеть, и также есть классы, обучительные классы. То есть, ну, вот, как бы не просто, что как мечеть, храм, где вот могут помолиться, прийти, а... Начальный центр. Да, учебный центр. В Мекке есть мечеть, запрещенная мечеть называется Аль-Харам, да. Там есть Кааба. Да. И это, то есть в том направлении мы молимся. То есть все мусульмане в одно направление молятся. А что там за крыто? Это специально у нас девушки и мужчины молятся отдельно. Да, и у нас желательно, чтобы оно, то есть не было смешания. И вот девушки, они здесь отдельно заносят, мужчины, они отдельно читают. А богато мусульманов было? Ну, максимум может быть 4000 есть. Да, здесь очень большая диаспора казанских татар. Они уже давно здесь, это со времен еще Советского Союза. Азербайджанская диаспора и вот крымские татары с 14-го года. У вас через дорогу есть церковь орионистов, то фактично католицкий орден, который приеднался до греко-католицкой церкви. Какие у вас отношения? Отлично. Диалог? У нас диалог отлично, то есть мы дружим. У нас вот даже мы несколько раз приглашали на месяц Рамадан. У нас вот недавно был месяц Рамадан, и у нас вот есть совместная трапеза, мы их вот приглашаем, они участвовали. Время от времени мы встречаемся, общаемся, приглашаем друг друга на кофе. Ну, в принципе, это единобожные религии, они должны иметь диалог. То есть это наша обязанность, то есть держать духовное уважение, диалог. Понимать, то есть... Бог он один, то есть все мы поклоняемся этому Богу. Мы попали випадково в исламский центр у Львові. Я, направду, не знав про його існування і місце знаходження. І хочу поділитися принагідно моїми враженнями про проект компанії з Данії, з Копенгагену, Bjarke Ingels Group, які зробили, були пропозицію сучасної мечеті в місті Тірана, в Албанії. Власне, мені здається, що ви переважно думаєте, що мечеть має виглядати отак.
Але BAG і датські архітектори вважають, що вона може виглядати отак, як ви бачите на цьому відео. І, власне, зверніть увагу, що тут є нестандартна мечеть в тому плані, що вони запропонували зробити громадський простір, площу мечеть. І, як на мене, це абсолютно неймовірне, попри те, що це є неймовірні форми, попри те, що там є блок так само, як і в цьому ісламському центрі у Львові, з навчанням, з бібліотекою, де можна вивчати ісламські, мусульманські праці релігійні, вивчати Коран. І, як на мене, це дуже-дуже класний проєкт. Якщо вам сподобався, обов'язково залишайте коментар під цим відео. Мені дуже цікава ваша думка взагалі про співжиття релігій в нашому місті і про проєкт Б'ярхі Інгліса в Тірані. Юліан, а ти сьогодні згадав про будівництво церкви нової. А, я так розумію, вона буде відрізнятися архітектурою від традиційних церков українських. А в чому особливість? Скажи трошки більше. Це нам дуже повезло, тому що 15 років вже з Гаком до Львова приїхали оці оріоністи. Угу. Це, скажімо, католицький орден, який приєднався, скажімо, до греко-католицького руху нашого. І займається фантастичною діяльністю. По-перше, побудували дуже класну церкву сучасного Микола Рибачука, архітектор наш проєктував. Також замовили Маріо Ботті, видатному швейцарському архітектору. Вже побудований монастирський комплекс і будується церква, яка насправді робила цілий захід про те, що Львів і сакральна архітектура з швейцарцями, з італійцями, з впливом Європи завжди було поєднане. Відповідно, це прекрасно, що цей рух продовжується. Але принагідно хочу сказати, що тут дуже класний приклад інтегрування різних функцій, тому що з одного боку, з Липинського на ділянках промислових, скажімо, там споруд будується житло від компанії там Авалон, да, і були різні, скажімо, думки, чи це правильно, чи неправильно. Лінійний парк може бути сформований, є, в принципі, погоджено вже сесія, що тут мусить бути парк в руслі Полтви. І сакральна функція з спортмайданчиками, які можуть обслуговувати весь цей район. І ми бачимо, що тут така класна активність народжується. Тому, насправді, я думаю, що цього, власне, від відтинку, враховуючи, що згідно генплану міста полінкою має пройти трамвай. І я думаю, що треба тим обов'язково дотискати і брати бюджети і просити, може, і держави це, тому що воно набуде, ця вулиця, зовсім іншого значення. І тому я думаю, що в цьому, власне, відтинку Львова є велике майбутнє. Ну, це про що ми говорили, важливо, щоб цей район не залишався спальним, важливо, щоб район ужив, щоб район розвивався, щоб тут ставало більше місць, сили, медіатек, коворкінгів, де молодь, де діти можуть проводити час, і тоді вже воно притягне ще більше інвестицій. А інвестиції, звичайно, що створюють додаткові робочі місця. Цей новий формат блогу, як, власне, інтерв'ю і споглядання з відомими людьми, і, зокрема, з політиками чи тими, хто хоче ними стати, це є, як на мене, новий для мене досвід. Якщо вам сподобався цей формат, я вас попрошу лайкнути цей блог і його поширити. Не забувайте підписуватися на канал. Якщо ви би хотіли, щоб це продовжувалося, напишіть, будь ласка, в коментарях, з ким би ви хотіли, щоб я прогулявся містом, кого проінтерв'ював. Дуже вам дякую за перегляд. Побачимося.